Доброго дня. Продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якубсон. В Україні триває розгляд пенсійної реформи. Її впровадження дасть змогу вдосконалити нинішню ситуацію, ліквідувати дефіцит пенсійного фонду та підвищити розміри виплат. Докладніше – Світлана Кльосова. Зараз в Україні проживає близько 12 мільйонів пенсіонерів. 8 мільйонів отримують мінімальну виплату 1312 гривень. Середній розмір пенсії в Україні – 1828 гривень. Більшість людей похилого віку живуть за межею бідності. Завдяки пенсійній реформі, яку ініціював український уряд, перш за все відбудеться підвищення виплат. Довгоочікуване питання, яке задають українські пенсіонери. Коли нарешті буде піднята пенсія українським пенсіонерам? В принципі, це наближається. Після прийняття цього закону в парламенті, а ми надіємося, що ми зможемо об'єднати весь зал, я би дуже хотів, щоб цей закон набрав конституційну більшість. Найближчим часом законопроект про реформу пенсійної системи буде винесено на розгляд Верховної Ради. За умови його прийняття вже з 1 жовтня 2017 року для 9 мільйонів пенсіонерів перерахують раніше призначені пенсії із використанням показника середньої заробітної плати на рівні 3764 гривень. Також планують скасувати оподаткування пенсій працюючих пенсіонерів. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Експертна комісія при Українському центрі оцінювання якості освіти встановила порогові бали з трьох останніх предметів зовнішнього незалежного оцінювання – географії, фізики та хімії. Враховуючи результати роботи експертних груп при 9 регіональних центрах оцінювання якості освіти, опрацювання пропозицій регіональних експертних груп, статистичних даних, предметного тесту ЗНО, запропонований прохідний бал для географії – 28. Моя пропозиція все ж таки погодитись із тими висновками, які є експертні, які є узагальнені. 28% – це є оптимальний 28 балів, перепрошую, є оптимальний поріг, а відсоток 10-94 тих, які її не здавають, теж є абсолютно реальний. Втім, більшість членів комісії пропозицію не підтримали та запропонували інший пороговий бал. Відтак, у 2017 році за результатами зовнішнього незалежного оцінювання з географії поріг «склав-не склав» встановлено на рівні 27 балів. Потім визначали пороговий бал для фізики. Рішенням комісії прохідний бал з фізики у 2017 році становить 10. При цьому відсоток учасників, які подолають встановлений поріг, становитиме 77, не подолають – відповідно 23. Останній предмет, для якого члени комісії визначали прохідний бал – хімія. До обговорення експерти запропонували 17 балів, комісія підтримала. В такому разі поріг подолає 81% випускників. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулось чергове засідання виконкому міської ради. За 20 хвилин роботи ухвалили 12 проєктів рішень, серед яких затвердження міської програми підтримки в сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів в Миколаєві на 2017-2019 роки, а також позачергово обговорили питання стосовно безпритульних тварин. Традиційно розпочали засідання міськвиконкому з блоку питань опіки. Далі затвердили питання щодо надання грошової адресної допомоги миколаївцям з потребами на компенсацію вартості житлово-комунальних послуг. Про надання адресної грошової допомоги для компенсації інвалідам по зору першого та другого рівня. На загальну суму 58 200 гривень 194 особи. Також члени міськвиконкому затвердили новий регламент роботи. Згідно з регламентом виконавчого комітету, пропоную затвердити календарний план засідань виконавчого комітету. Друга, четверта, п'ятниця кожного місяця, окрім серпня. В серпні у нас 25 серпня, п'ятниця буде вихідним днем, тому 28 понеділок. Інші дні по плану згідно з регламентом. Крім того, затвердили і перелік питань, які вже будуть розглядатись 1 липня. Серед них – бюджет Миколаєва. А саме все, у листопаді місяці прослання проєкту рішення міської ради про міський бюджет міста Миколаєва на 2018 рік та прогнозу бюджету міста на 2019-2020 роки та про стан виробничого травматизму на підприємствах міста та проведення атестації робочих місць на підприємствах міста. Також члени виконавчого комітету міськради затвердили на наступне засідання виконкому запросити директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» Людмилу Ткач, аби вона відзвітувала про діяльність. Знаємо, що сьогодні це серйозна проблема, яку і Олександра Федоровича наверняка на зустрічах задають. Це
ну, вот я был свидетелем, например, позавчера на Северном парень ехал на велосипеде, напала стая собак, он упал, разбил голову об асфальт. Ну, это просто кошмарная ситуация. И я думаю, многие видели, как неоднократно собаки нападают, это и в парках, и в скверах, и в центрах города. Мы же стремимся к Европе, надо как-то, наверное, эту проблему серьезно решать. Перший заступник Миколаївського міського голови Андрій Дедіверін окремо запропонував. Разом зі звітом Людмила Ткач має доповісти і про діяльність комунальної установи протягом найближчих 3 місяців. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В центрі Миколаєва сталася подрійна дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої постраждали 2 дітей. Аварія сталася вночі. Жигулі рухались вулицею Пушкінською від проспекту Центрального в напрямку Інгульського мосту. Біля однієї з зупинок громадського транспорту автівка зіткнулася з опелем, який від удару вилетів на бордюр та врізався в автомобіль Kia, що стояв попереду. У Жигулях на момент аварії на передньому сидінні знаходились 2 дітей. З місця події їх забрала швидка медична допомога. За словами свідків, однієї дитини – травми голови. Всі 3 автівки отримали механічні ушкодження. Наразі причини ДТП з'ясовуються. До подій зі сходу України ніч в зоні проведення антитерористичної операції минулася неспокійно. З вечора до півночі проросійські бойовики майже 20 разів застосовували заборонену мінськими домовленостями зброю проти українських захисників. У Міністерстві оборони звітують 2 військовослужбовця поранені. За минулу добу нараховано близько 30 ворожих збройних провокацій. 3 з них із застосуванням заборонених 120-мм мінометів. Вчора внаслідок бойових дій 2 українських воїнів зазнали поранень різного ступеня важкості. Зараз 2 військовослужбовця перебувають у лікувальних закладах. На Приморському напрямку найгарячіше вчора було в районі Широкіного, де окупанти 2 відкривали вогонь по наших оборонних укріпленнях зі 120-мм мінометів, а також декілька разів методично накривали українських воїнів вогнем з гранатометів та стрілецькою зброєю різних калібрів. Також ввечері окупанти здійснили обстріл наших опорних пунктів на підступах до Мар'їнки та поблизу Павлополя з мінометів калібру 82 мм та широкого спектру зразків піхотного озброєння. На Донецькому напрямку впродовж дня бойовики декілька разів відкривали вогонь з гранатометів стрілецької зброї різних калібрів, озброєння бойових машин піхоти та зенітної установки в районі селища Кам'янка. На Соборній відбулася зустріч учасників антитерористичної операції. Колишні військові організували ходу із метою вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні. Марш пам'яті та поваги анонсували заздалегідь у соціальних мережах. Втім, на захід прийшли зо 20 миколаївців. Учасники кажуть, вони тут, на Соборній, аби згадати всіх українців, які в різні історичні періоди віддали життя на війни, боролися за незалежність і цілісність нашої держави. Ми прийшли вшанувати пам'ять всіх жертв Другої світової війни у всіх країнах світу. Їх тільки вбитих було 70 мільйонів, понад 70 мільйонів, а скалічених, асирів, авдів і так далі – набагато більше. Тут з нами вояки, учасники АТО, разом з ними вшануємо пам'ять заодно і наших нових воїнів. Марш організували з метою об'єднати всіх громадян нашої країни і закликати не забувати героїв. Донести розуміння того, що історія, яка б вона була в нас різна, яка б вона не була в нас різна, але вона в нас одна, спільна, єдина. Єдина Україна, і потрібно в цьому питанні знаходити спільний знаменник. Чим швидше ми його знайдемо, тим буде краще для всіх нас, і ми швидше почнемо рухатися вперед. Після того, як всі зібралися, учасники рушили Соборною до меморіального комплексу на честь героїв-десантників загону Костянтина Ольшанського. Там миколаївці запалили свічки в лампадках, виклавши абревіатуру АТО. Таким чином згадали загиблих українських героїв. Закінчився марш пам'яті та поваги молитвою за мир в Україні та в усьому світі. Володимир Степанов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А вже цього літа військовослужбовці бойових підрозділів, учасники АТО разом з родинами зможуть відпочити на базі «Південні зорі», що на Одещині. Про це повідомив в рамках робочої поїздки до гарнізону міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак. База відпочинку «Південні зорі» у курортній зоні в Затоці побудував Національний банк України власним коштом для внутрішнього користування. Але із зміною керівництва фінансової установи змінились і пріоритети. Відтак, на Чорноморському узбережжі відтепер зможуть відпочити військовослужбовці. На облаштування бази потрібно щонайменше 3-4 тижні.
Я сподіваюся, що все-таки ми в термін вкладемося, щоб вже в цьому році наші військові відпочили. Таку задачу отримав заступник міністра з тилу, начальник головного управління КЕВУ, для того, щоб максимально швидко заключили договори по електропостачанню, водопостачанню, вели штат, тому що тут є і їдальня. Ну, інфраструктура повністю підготовлена для прийому особового складу. Під час спілкування Степана Полторака з представниками Національного банку останні зазначили, що установа і надалі буде передавати в користування Збройних сил України різноманітні непрофільні об'єкти, а також техніку. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, які ми встигаємо повідомити вам на даний час. Наша інформаційна служба не перериває свої роботи, ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються у місті та в області. Про них розповім докладніше вже о 19:00. Залишайтеся з нами.